На стадіоні «Локомотив» о 10-й годині зібралися студенти 14 міських закладів професійно-технічної та вищої освіти. Викладачів університетів, коледжів та вчителів шкіл відзначили за підготовку і проведення різних спортивних змагань. З-поміж них – вчитель фізкультури з гімназії номер 104 Юрій Кравченко. Фізичне виховання, фізкультура у школах дуже важливо. Уроки фізкультури у дітей 3 рази на неділю. У нас ще є один час спеціалізації, це додатковий час, де діти вибирають собі якийсь модуль і займаються своїм любимим видом спорту. Діти відгукуються дуже, як кажуть, гарно. Вони на уроки фізкультури аж біжать, передягаються, заходять в зал і з повагою, з якимсь весіллям працюють. Сидячих на скамійках у нас немає. Тільки там, може, якийсь збільнений там по здоров'ю. Для студентів-учасників заходу влаштували ранкову руханку. Студент Андрій Дуднік навчається у Національному університеті «Запорізька політехніка» на факультеті комп'ютерних наук і технологій. Каже, любить спорт і вихідними бігає. Мені подобається для себе, для здоров'я. Мені подобається для себе, для здоров'я. У мене знаходиться для цього час все одно, хоч і навчаюсь. У нас в університеті 2 рази на тиждень фізкультура. Із 2-го класу грає в футбол студент Олег Чередніченко. В Донецькій області Селидове є город. У Донецькій області місто Селидове. Там у нас зараз команда. Минулого року побудували стадіон і зараз проводять змагання районні та обласні. Я навчаюсь на факультеті управління фізичної культури та спорту. Для мене майже завжди був спорт на першому місці. З 2018 року Україна приєдналася до святкування Міжнародного дня студентського спорту, і ось вже 4-й рік ми проводимо цей захід. У всіх регіонах України сьогодні проводяться регіональні спортивні свята. Це наше свято проводиться у рамках Олімпійського тижня. Щороку у нас вдається залучити більше студентів, викладачів, не тільки для проведення заходу, а й спортивно-масових заходів участі у змаганнях. Це підвищує рівень рухової активності. Важливо, щоб студенти, школярі були здоровими, могли виконувати навантаження, які є у школі. Наприкінці заходу для учасників відбувся турнір з мікрофутзалу, присвячений Міжнародному дню студентського спорту. Дар'я Пасічник, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.